Вітаю в ефірі «Тема дня». 19 січня набув чинності закон про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо протидії булінгу. Як він регулює відносини всіх задіяних сторін та яку відповідальність передбачає, говоримо сьогодні. В студії заступник директора регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги в Сумській області Валентина Волобуєва. Вітаю вас, пані Валентино. Вітаю. Та психолог клініки дружньої до молоді Ольга Хоружа. Вітаю вас, пані. Вітаю. Отже, закон про булінг набрав чинності. Як цей закон визначає поняття булінгу, пані Валентино, питання до вас, та яку відповідальність він встановлює? Так, саме ми вже говоримо декілька років про таке явище, як булінг, але саме з 19 січня 2019 року ми можемо бачити його закріплено законодавством. Основні зміни і поняття булінгу, які були внесені до одного із законів, це закон про адміністративні правопорушення. І саме в цей закон було визначено, що таке булінг і яке покарання будуть нести ті особи, які вчинили протиправне діяння. Хочу зазначити, що новела для законодавства України про те, що, можливо, є стереотипи, що за булінг можуть нести покарання лише ті особи, які його вчинили, або батьки, я потім розкажу більш детально, але також покладається відповідальність і на відділи освіти, на тих педагогів, на яких покладено саме слідити за порядком в школах. От якщо брати, розглядати такі варіанти, якщо є, ну ми розуміємо, що повинні бути дві сторони, так, потерпілий і кривдний, який вчинив систематично. Тобто, якщо ця подія сталася там один раз, тобто або обізвали дітей в школі один одного, або вчинили якісь штовханину, то це не буде вважатися булінгом. Тобто тут повинно бути систематичність для того, щоб особа понесла відповідальність за таке явище, як булінг. Тобто ми можемо говорити про булінг, коли мова йде про якусь періодичність і постійність так, дій. Так, саме систематичність вчинення таких діянь, як цькування, як висловлення нецензурною бранню, як залежність особи потерпілого від фінансового положення. Тобто, і якщо це вчинено між двома особами, тобто один кривдник знущається над іншим, то за це передбачена відповідальність у вигляді мінімальна відповідальність – це 850 гривень, максимальна відповідальність – 1700 гривень. Якщо, наприклад, цих кривдників є два і більше, то відповідальність, відповідно, буде більше – від 1700 до 3400 гривень. Якщо особа, яка вчиняє такі протиправні діяння, не досягла 14 років, то за її діяння будуть відповідати батьки. Якщо особі вже виповнилося 16 років, то будуть відповідати безпосередньо на саму особу буде нести таку відповідальність. Також, якщо свідками цього і знали про це вчителі, то на них також буде покладена відповідальність у вигляді штрафу, а також може бути покладена і відповідальність у вигляді виправних робіт, тобто стягнення із їхнього заробітку відповідної суми коштів. Ті суми, що ви назвали, це суми, якщо особи вчиняють це правопорушення вперше, правильно розумію? Якщо це вже притягуються вдруге або... Якщо вдруге, то сума є від 1700 до 3400 тисяч, 3400 гривень. І питання таке, закон якось обумовлює, вчитель знав, але не повідомив. Це якось уточнюється, яким чином вчитель знав про це? Тобто він був свідком, він бачив або інші способи? Так, закон це регулює. Наприклад, якщо навіть поступила заява до відділу освіти, або на сьогоднішній день безпосередньо може звертатися у сам шкільний заклад, якщо є заява від батьків потерпілого про те, що відносно їхньої дитини вчиняються якісь неправомірні дії, а заклад освіти
освіти жодним чином не реагує, не той же самий директор, не той соціальний педагог, на який покладено обов'язки, він не вчиняє жодних дій, щоб це припинити, то це є підставою для того, щоб притягнути особу до відповідальності. Але ж, відповідно, не можна так говорити про те, що буде судове засідання, будуть вислухані всі сторони. Тобто це йде повноцінний судовий розгляд, де будуть досліджені всі обставини справи. Також хочу сказати, що якщо є така думка, що до 19 січня не було покарання за булінг, так би мовити, так, відповідно, воно було. Також закріплені є норми і в Кримінальному кодексі. Це вже більш тяжкі злочини і проступки. Тобто дуже є така тонка грань між вчиненням адміністративного поступку і кримінального правопорушення. Це все було до цього і до цього. Але на сьогоднішній день вже більш чітко визначено і більше можливостей надано і батькам, і вчителям працювати над антибулінгом, тобто над попереджувальною дією. От про це, власне, хотіла спитати, що цього явища. Окрім штрафів і покарань, які механізми цим законом передбачені? Ну, ми розуміємо, що якщо особу вже притягнули до відповідальності, до штрафу, тобто вона вже його вчинила і вже це явище сталося. На жаль, уже боротися, так би мовити, з наслідками, ну, дуже тяжко. Але існує безліч інших заходів, превентивних, так би мовити, заходів. Саме система безоплатної правової допомоги має таку правопросвітницьку функцію, тобто ми маємо і ходимо до шкільних закладів і розповідаємо учням, батькам на батьківських зборах, вчителям про насилля, насилля в сім'ї, про булінг, про його наслідки, як його запобігти, чим потрібно займатися, на що звернути увагу. Також в нас є партнери, на яких також покладено такі обов'язки. На сьогоднішній день працює досить цікавий інститут «Шкільні офіцери поліції», які також зараз ми про це поговоримо. Так. Ми зателефонували начальнику відділу ювенальної превенції управління Національної поліції Сумській області Сергію Тарасенко. Ось що він нам розповів. Слухаємо. У зв'язку з набранням чинності цього закону ми додатково проводимо роз'яснювальну роботу в навчальних закладах щодо дії цього закону, механізму відповідальності. Спільно, ось, наприклад, з Центром вторинної правової допомоги ми також підключаємо, у нас є угода про співпрацю, ми спільно ходимо і роз'яснюємо положення цього закону. За кожним навчальним закладом на території області закріплений працівник ювенальної превенції. Він входить до так званої ради профілактики навчального закладу і співпрацює напряму з адміністраціями навчальних закладів. Однак директор навчального закладу може повідомити, це не має значення, це працівник патрульної поліції, чи ювенальної превенції, чи дільничний офіцер поліції. Взагалі, він може набрати спецлінію 102, кол-центр, і залишити повідомлення про факт булінгу. Також Сергій Тарасенко повідомив, що патрульна поліція втілює програму, про яку ми вже говорили, шкільний офіцер поліції. Докладніше про неї говорить речник управління патрульної поліції Сумщини Олег Сологуб. Послухаємо його. Проект «Шкільний офіцер поліції». За кожним навчальним закладом буде закріплений шкільний офіцер поліції, який буде на постійній основі відвідувати даний навчальний заклад, проводити профілактичну бесіду з учнями даної школи, а також розмовляти та говорити про проблематики з керівним складом навчальних закладів. Патрульні будуть спілкуватися з школярами, розповідати, що це взагалі булінг, як слід робити, коли вони виявляють факт якийсь булінгу, як не стати його учасниками та інше. Отож, бачимо, робота ведеться. Наступне питання я адресую і вам, пані Валентино, і вам, пані Олю. Чому саме зараз
ця тема стала настільки гострою? Чи є це питання для нас новим, для нашого суспільства? Чому саме зараз стільки уваги приділяється цьому явищу і навіть прийнятий закон про булінг? Ну, скажімо так, що булінг, він існував уже досить давно, але не називалося воно просто так булінгом, так? Якщо розглядати, саме не було відповідальності, конкретної відповідальності за цькування в школі. Ну, могли притягнути особу до відповідальності, якщо вже є якісь тілесні ушкодження, тобто там особи подралися, так би мовити, да, є синці, подряпини. Це було передбачено і адміністративною відповідальністю, і кримінальною відповідальністю. А от саме за цькування такої відповідальності не наступало. Тому і на ряду європейських країн, де є законодавство саме булінгу, визначення, що це таке цькування учасника освітнього процесу. Так? І саме постала ця необхідність у закріпленні цього терміну законодавчо і виписана саме відповідальність, хто повинен нести, за які дії повинні нести відповідальність усі учасники, які задіяні у вчиненні даного правопорушення. Пані Олю, вам як психологу, чи часто доводиться працювати з проявами або вже з наслідками булінгу? Так, до клініки до нас звертаються підлітки, які постраждали від цькування в колективі. І ну, я зараз статистичні дані такі не наведу стосовно наших відвідань в клініці, але в минулому році було досить багато звернень, і зверталися батьки, зверталися діти. Але проблема яка, що звернення, які йдуть зі сторони підлітків, які постраждали, вони не досить готові говорити зі своїми батьками і навіть виносити цю інформацію в школу і відкривати той факт. І статистика, я не впевнена, що навіть якщо вона ведеться, вона є достовірною, тому що така особливість цього явища, те, що діти, які постраждали від цього, мовчать. Вони дуже багато пов'язано переживань з такими емоціями, як страх, як біль, як провина. Досить багато дітей вважають, що вони самі винні в тому, що з ним стається, і вони вірять в ті образи, які їм кажуться. І тому діти не відкривають той факт. І робота ведеться. На фоні цього у нас введено в цьому році тренінг в клініці з темою булінг. І наша основна мета – розповідати підліткам, так як вони вже відповідають перед законом, те, що це таке, як ви можете себе від цього захистити і як ви можете допомогти іншим, якщо ви стаєте свідком таких явищ. Чому це стало більш таким популярним? Згодна з тим, що юридично це підкріпилось. З іншої сторони, наше соціальне середовище стає більш відкритим. Досить багато чого відбувається в інтернеті, досить багато чого там розповсюджується. І в тому числі булінг також перейшов і в кібербулінг, де можна відслідковувати ці явища. І кібербулінг, в чому він полягає? В тому, що принижують людей публічно там, в соціальних мережах. І це стає більш відкрите і більш видно, ніж, наприклад, це було просто в стінах школи. І тому актуальність і явище розкривається, і актуальність стає більш активною. Ну, це моя позиція. Скажіть, будь ласка, ті, хто звертаються до вас, чи можете ви сказати, чи це більше є взагалі якого віку діти звертаються, чи це хлопчики, чи це дівчата, і, ну, можливо, якісь іще є критерії, хто найбільш вразливий, хто найбільш потерпає від проявів булінгу? В клініку звертаються підлітки від 14 і молодь до 25 років, бо це наша, так сказати, цільова аудиторія. Постраждати може будь-хто, тому що будь-яка особливість, неважливо яка, це якісь риси характеру, це якийсь зовнішній вигляд, це якісь упередження або світоглядні якісь позиції, це все може стати причиною.
Але також відомо, що є діти, які більш схильні потрапляти в ці ситуації, наприклад, які це діти? Чутливі, досить чутливі, які не стримують свої емоції. Наприклад, якщо при якійсь першій образі дитина може розплакатись, то це може стати для тих, хто більш схильний до агресивної поведінки, такою причиною до повторення і до цієї такої регулярної основи. І ще така характеристика булінгу – те, що прояви вони набирають інтенсивності з кожним наступним разом, і вони більш жорсткіше становяться з наступним разом. І діти, які, наприклад, більш такі закриті, або більш вразливі емоційно, або, наприклад, вони мають такий період в життя, які проблеми якісь вдома, якісь складнощі. І це може бути не особистісною рисою, а таким епізодом в житті, коли вона більш вразлива. Тому тут можна казати про те, що будь-хто із дітей може попасти в цю ситуацію. І тут портрет такий не складеш. В уразливому стані дитина, можна навіть так сказати. Що ви їм радите? Їм? І батькам, що ви радите у дітей, які в такі ситуації попадають? Ну, алгоритм який? В першу чергу не замовчувати, бо це явище буде продовжуватись, чим більше людей буде про це мовчати. Йде робота стосовно емоцій дитини, і потім ми пропонуємо різні алгоритми. Важливо звертатися до адміністрації школи, важливо звертатися до правоохоронних органів, важливо вміти захистити свою позицію, свої права. І ми спонукаємо до цього. А вже ж ті, хто до нас звернулися, мають свій вибір, чи продовжувати бути в цьому явищі і терпіти його, чи захищати себе. І ми маємо різний досвід. Є деякі батьки, які готові відстоювати права своєї дитини, є деякі батьки, які ігнорують це явище. І тут, мені здається, досить важливо те, що роблять колеги, просвіту батькам робити. Бо батьки також можуть мати свої упередження, які бувають бар'єром для того, щоб розбиратися з цими питаннями. Я правильно розумію, тепер, якщо дитина вирішила не мовчати і відстоювати себе, і вона звертається, наприклад, до класного керівника або до директора школи, і вони ніяк на це не реагують, то за це вже наступає відповідальність. Тобто керівництво школи зобов'язане допомагати дитині. Чи не так? Саме так, закріплено і зміни були в освітянський закон внесені, і зміни про те, щоб протидіяти і реагувати на звернення як батьків, так і безпосередньо дітей, що відносно них вчиняються ті чи інші дії. Також за невчинення, за бездіяльність передбачена відповідальність адміністрації школи, ну і безпосередньо тих викладачів, які займаються виховним процесом. Є певні алгоритми, наприклад, в роботі з самою дитиною. Пояснення того, що відкриття того факту не є якесь пліткування, а є захист своїх прав. Також пропонується вести певний щоденник булінгу, тобто, щоб дитина відмічала ці факти, і це вже буде певним таким доказовим матеріалом. І там можна буде відслідити, хто тоді був, хто кривду наносив, хто був поряд, хто як відреагував. І це може бути гарним матеріалом для захисту своїх прав. Тобто не мовчати, а якщо і ти вирішуєш мовчати, що ти як мінімум фіксуєш те, що з тобою коїться в колективі. А що можна сказати про булерів? Чи є, на вашу думку, чи будуть штрафи достатньою мірою виховання для таких людей? Ми ж розуміємо, що самі школьники, учні, за них буде штраф сплачувати батьки, так? І є різні... Загроза штрафів. Знаєте, в нас досить таки є великі покарання і за вбивство, так, 15 років позбавлення волі, наприклад, і до довічного позбавлення волі. Але це не говорить не те, що в нас злочинність якимось чином
зменшується. Тому це все залежить від свідомості громадян. Від свідомості громадян нас, як батьків, педагогів, дітей самих, яким чином вони будуть все це розуміти. І ми повинні розуміти, що саме тої жертва, так, ну, зрозуміло, жертва, потерпіла особа, яка потерпає, її невідмінно потрібно захищати, психологів надавати і все. Але ж сам же той кривдник. Ну, хто такий кривдник булінгу? Так, це особа, яка до 16 років, шкільний вік, чи можна його вважати там злочинцем якимось? В нього також ще не сформована життєва позиція. Тобто, якщо він є кривдником, то, мабуть, також над ним вчиняються якісь дії, або бачить він те негативне середовище. Тобто, з цією людиною-дитиною, не людиною-дитиною, потрібно також працювати і, мабуть, ще більше звертати на неї уваги і попереджувати ці її дії. Тобто, працювати з батьками, наскільки це можливо. Ну, ми бачимо, що іноді батьки просто не визнають такого положення, і неодноразово ми чули і на батьківських зборах, і все, ну, якщо тебе б'ють, давай здачі. Але до чого це може призвести? Це може призвести до досить негативних наслідків. Тобто, це і в майбутньому, і позбавлення волі, і інший такий шлях, який ні до чого гарного не призведе. Тобто, працювати потрібно як і з однією категорією, так і з іншою категорією. І саме консолідація усіх зусиль, і освітян, і батьків, і учнів, ну, вона може призвести до тих позитивних наслідків, ну, яких ми намагаємося. А самі штрафи, ну, це кошти, ну, можливо, навіть і штрафи на когось по, ну, забезпечують в подальшому неповторність таких випадків. Але, ну, подивимося, так, закон працює лише декілька днів. Так, маєте що додати? Да, так як явище це в декільких сферах, то і підхід тільки юридичний навряд чи його вирішить. Тобто це проблема і юридичного поля, і психологічного поля, і соціального поля, і економічного, важливо. Тому тут я згодна з тим, що консолідація тут потрібна. І вирішення таких комплексних проблем, воно потребує, насправді потребує комплексного підходу, мультикомандного підходу різних спеціалістів. І якщо казати про тих кривдників, то причин, чому дитина вчинює, також дуже багато. Є такі захворювання психічні, які мають в собі такий симптом, як людина просто не реагує на емоції інших, і співчуття їй, ну, не, вона не може співчувати. І бувають такі кривдники, діти, які мають такі захворювання, і тому якась робота з ними юридичного плану навряд чи допоможе, тому тут потрібні спеціалісти іншої сфери. Є такі кривдники, які потребують психологічної підтримки, бо, може, вони ж страждають від насилля вдома, і тому вони приходять і таким методом профілактують насилля в школі. І буває дуже багато різних причин, тому бесіда з тим, хто потрапив в таку ситуацію, де він булер, також потрібна для того, щоб прояснити, але там потрібні використовувати певний алгоритм, тому що діти будуть захищати себе, будуть казати, що всі так роблять, будуть казати, що він перший почав, а ви бачили, що він робив, а він мені сказав щось, а він якийсь іноземець, а у нас тут грошей немає, тому подібне. Тому дорослі, вони мають навчитися, як спілкуватися з такими запереченнями дітей, які в такій позиції. Ми попросили освітян озвучити свою думку стосовно закону. Пропоную послухати їх. Прийняття цього закону є досить важливим і своєчасним, зважаючи на ті випадки насильства, в тому числі і булінгу, які ми маємо на сьогодні в закладах освіти. Ніхто не буде заперечувати щодо того, що саме заклади освіти мають виконувати і забезпечувати захист дітей від будь-яких проявів насильства, оскільки вони на сьогодні є одним із основних інститутів соціалізації особистості, її становлення та розвитку. І тому прийняття закону, в якому на законодавчому рівні дано визначення того, що таке булінг, дано визначення механізмам протидії цьому явищу, буде
відігравати важливу роль у попередженні булінгу саме в учнівському та дитячому середовищі. На сьогодні ми працюємо у цьому напрямку, оскільки і батьки, і учні мають знати, яким чином вони можуть повідомити про той чи інший випадок булінгу. При цьому досить важливо, щоб усі учасники освітнього процесу, це і батьки, і діти, і педагоги, розуміли і ступінь своєї власної відповідальності, яка також визначена цим законом. Тому сподіваємося, що прийняття закону дасть нові можливості щодо врегулювання цих випадків, і якщо не знищення цього явища, що досить складно, то хоча б зменшення кількості таких випадків та інтенсивності їх проявів. Підсумовуємо. Ви можете прореагувати на слова пані Ірини і висловитись все-таки, як впливатиме закон на ситуацію з булінгом. Мені здається, що такий підхід, він дає альтернативу. Бо, як ми чуємо, частіше всього на агресію реагують агресією. А такий підхід дає можливість реагувати на це явище в правовому полі, також в такому людському особистісному полі на рівні не агресії, а такого виховання в собі дорослого, який може спокійно розмовляти і розбиратися з якимись важкими темами і проблемами. Тому я згодна з пані Іриною про те, що цей крок дає нові можливості. Скористаємося ми ними чи не скористаємося – це вже інше питання. Я маю надію, що в нас більшість свідомих людей, які скористаються цим, і наші діти будуть жити в менш насильницькому середовищі. Пані Валентина. Так, повністю підтримую. Хочу лише сказати, що на сьогоднішній день працює гаряча лінія, куди можуть звернутися також безпосередньо як і кривдники, так і потерпілі. Це 16-111. Вона є цілком безкоштовна. Також наша цілодобова лінія системи безоплатної правової допомоги. Можливо, кожен громадянин може скористуватися правом отримати будь-яку юридичну консультацію, тому в числі і про таке явище, як булінг. 0800-213-13. Також дуже хочеться вірити про те, що відповідно до нового терміну булінг всі організації, органи, на яких покладено обов'язок протидіяти цьому явищу, будуть співпрацювати згідно своїх посадових обов'язків якісно, і ми матимемо статистику, дуже маленьку статистику за притягнутих відповідно до статті 173 з приміточкою 4, що наші діти все-таки вчиняють таке явище. Тому не хотілося б жити в тій державі, де це явище буде поширене. Дякую вам за розмову. Це була тема дня. Сьогодні ми обговорювали закон про булінг, що набув чинності. Сподіваємося, в одному з наших наступних ефірів ми поговоримо про те, як вплине закон на роботу дитячих закладів та шкіл. Принаймні, запрошення на ефір освітяни вже отримали. До зустрічі на UA Суми.